Столиця готується до інаугурації новообраного президента. У центрі міста роботи у розпалі. Якою буде церемонія, дізнаємося від Галини Якушко. Вона спостерігала за підготовкою, зараз з нами на прямому зв'язку. Галю, вітаю. Що зараз відбувається у центрі Києва? Доброго вечора, Наталю. Дві червоні доріжки для інаугурації нового президента України вже підвезли до Верховної Ради. Поки що вони згорнуті, чекають на завтрашню подію. Ще один червоний килим уже розстелили біля входу до Маріїнського палацу. Незважаючи на те, що Володимир Зеленський обіцяв скромну церемонію, без червоних доріжок виявилось не обійтися. Святковим килимом новообраний президент пройде вже завтра. Сьогодні замість Володимира Зеленського на репетиції статист. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сам Зеленський найімовірніше прорепетирує церемонію безпосередньо в стінах Верховної Ради. Туди журналістів поки що не пускають. Але в інтернеті з'явилося фото. Для Володимира Зеленського зробили підставку під трибуну. Цю інформацію нам підтвердили і працівники Верховної Ради. Навколо самої будівлі парламенту підготовка до інаугурації у розпалі. Тут кілька десятків людей, це здебільшого охорона, технічні працівники і телевізійники. Тестують камери, налаштовують звук та встановлюють кілька екранів. Територію також почистують правоохоронці з собаками та металошукачами на предмет виявлення вибухівки. Що там? Арматура. Ми в безпеці? Поки що так. Слава Богу. Присягу народу України новообраний президент складе вже завтра о 10-й годині ранку. Потім йому представлять командувачів Збройних сил України. Далі новий президент із дружиною Оленою Зеленською привітає міжнародні делегації. Дійство зможуть побачити всі охочі на екранах. Дехто вирішив займати місця вже сьогодні. Буду здесь оставаться до завтрашнего дня. Я понимаю прекрасно, что все люди будут здесь, наверное, с 7 утра уже занимать места самые козырные. Знімальна група «Подробиць» покаже інаугурацію вже завтра. Наталю? Дякую, Галю. Галина Якушко про те, як червоні доріжки вже чекають на Володимира Зеленського біля Маріїнського парку.